Вітаю з вами телеканал «Відкрите». Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Марія Трибушенко. І про події п'ятниці далі у випуску. Двоє під домашнім арештом, третя поки вільна. Бабушкінський районний суд Дніпра обирав запобіжний захід підозрюваним у загибелі 5 жінок у пансіонаті для літніх людей. Чотирилапа детективка, німецька вівчарка Дора розшукала зниклого 17-річного хлопця і стала відома на все Дніпро. В українських школах і досі не говорять про це. Яка вона вітчизняна секс-освіта та чи варто обговорювати на уроках відверту тему? Відповіді шукали журналісти «Відкритого». І про це та інше більш детально. Двоє під домашнім арештом, третя поки вільна. Засідання Бабушкінського районного суду Дніпра завершилося пізно ввечері 18 листопада. На ньому обирали запобіжний захід підозрюваним у порушенні правил пожежної безпеки, через що загинуло 5 жінок у пансіонаті для літніх людей Дніпра. За результатами експертиз вони отруїлися чадним газом. Адміністраторку Ірину Кліпер суддя відправив під цілодобовий арешт носінням електронного браслета. Няня-санітарка Вікторія Богомаз має перебувати вдома лише вночі. Дівчина пропрацювала у пансіонаті лише кілька днів. Винною себе не вважає. Мої обов'язки тільки входили вбрати, прибрати, дивитися за престарілими, покупати, подати, кушати, перестелити постель. Все остальне я ні в чому не винувата. Те, що відбувалося, угар і пожар. Власниці пансіонату для літніх людей Оксані Лозутіні запобіжний захід не обрали. Підозрювана захворіла, а її адвокат наполіг, аби засідання зробили закритим. Слухання перенесли на 23 листопада. Це стосується питання здоров'я моїм підзахисним, що відповідає вимогам статті 27, частини 2, пункт 4, якщо здійснення провадження у відкритому судовому засіданні може призвести до розголошення таємниці, що охоронюється законом, то це підстава для розгляду цього питання в закритому судовому розгляді. Саме про стан здоров'я буде йти мова зараз, і ми надали документи відповідні. Ця таємниця не повинна стати відома всій Україні. На даний час надана довідка про те, що вона хворіє. Вона не може бути присутня у судовому засіданні. Однак стороною обвинувачення буде надіслано запит до даного лікувального закладу з приводу того, чи дійсно вона хворіє, чи дійсно видавалась дана довідка для підтвердження того, що є дійсно підстави неприбуття її до судового засідання. Чотирилапа поліціянтка Дора стала відома на весь Дніпро. Німецька вівчарка розшукала 17-річного хлопця. Підліток втік з дому, і батьки гадки не мали, де їхня дитина. На допомогу прийшов пошуковий пес. Наш наступний сюжет не про сімейну драму. Батьки з зрозумілих причин не бажають розголосу. Головне – дитина врятована. Далі про хвостату детективку. Дора, дай. Молодець. Знайомтесь, це Дора, собака-поліціянтка. Вже третій рік несе службу у лавах Нацполіції. За її собачими плечима сотня врятованих людей. Днями Дора вкотре продемонструвала свою головну зброю – нюх. Собаку долучили до пошуків 17-річного підлітка. За інформацією правоохоронців, хлопець через вікно втік від батьків і був не в собі. Ми взяли його тапочки із місця, де він вже стрибнув. Дали собачці занюхати, і вона впевнено взяла слід. Було таке заброшене бетонне кільце, там, де було сміття, скидували будівельні матеріали. В даному випадку вона підбігла, і візуально ми його не бачили. Вона своєю поведінкою активізувалася і почала царапати лапами дану бетонну споруду і вказувати можливими для неї способами, так сказати, і поведінкою, що саме тут особа знаходиться. Артур у тандемі з Дорою працює з перших днів її служби. Кінолог каже, із псом моментально знайшов спільну мову, хоч і характер у Дори непростий. До неї контакт треба було підбирати дуже хитрими методиками, тому що це так, як
певного роду вона дівчинка, і з неї треба там ніжніше, там хитріше. І все через доброту, через взаєморозуміння, через взаємоконтакт, все виходило добре. Розуміє навіть тембр з голоса, яким я розмовляю, інтонацію. Сидіть. Місце. Хорошо, місце. Молодець. Хорошо, місце. Молодець. Добре. Добре. Де? Ача. Хорошо. Апорт. Хорошо, Дора. Ко мені апортик. Ай, хорошо, моя дівчинка. Німецька вівчарка допомагає поліції не лише із пошуками зниклих. Крадіжки, розбійні напади та пошуки наркотиків – також спеціалізація Дори. Навички собаки треба постійно вдосконалювати, каже кінолог. Тож Дора щодня по декілька годин відточує пошукову майстерність. Нюхай, нюхай. Ще порт. Ще. Ши. Ай, хорошо. Ши. Дора. Ши. Хорошо. Ай, хорошо, молодец. Кінолог пояснює, у поліції собаки служать до 10 років. Дорі – 3. Зараз вона на піку кар'єри. М'яч? Да. Да. Можна. Молодець. Ну, найголовніше в тренуванні собачкою завжди закінчувати на позитиві. Тому що позитив – це гарний успіх гарної роботи. Тому собака і повинна відпочивати, і вона повинна йти в вольєр задоволена та гарно відпрацьована. Ольга Величко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Вісімсот учасників та 30 дискусій. У Дніпрі відбувся економічний форум «Дев-2021». На ньому обговорювали вплив пандемії на технології, відновлення економіки та бізнесу. Учасники заходу – успішні бізнесмени, підприємці, інвестори, аналітики, економісти. З України, ЄС, Туреччини, США та Канади. Більше у наступному сюжеті. У перший день економічного форуму учасники ділилися досвідом виходу з коронакризи, пропонували ідеї для розвитку підприємств, обговорювали стратегії ведення бізнесу в часи невизначеності та шляхи реалізації потенціалу України. Це досить потужний захід, який об'єднав на одному майданчику найкращих спікерів України, представників влади і бізнесу. У другий день форуму учасники обговорили вільний ринок, людський капітал, освіту, туристичну індустрію, роль жінки в бізнесі. Спілка українських підприємців презентувала власне дослідження економічних реформ. Ми заміряли рівень довіри і виявилося, що зараз суспільство, ну здебільшого майже всі верстви суспільства, найбільше довіряють малому середнього бізнесу та армії. Дехто на рівні, в когось там по деяких показниках армія трохи вища за бізнес, але це дуже важливий показник того, що довіра до бізнесу, особливо малого та середнього бізнесу, в суспільстві зростає. На форум завітали і представники інформаційно-комунікаційного комітету спілки українських підприємців. Разом з державою вони працюють над розвитком цифрової економіки. Нині приїхали сюди з новими ідеями. Серед найактуальніших – перехід на безпаперове діловодство і розвиток національної IT-індустрії. IT-компанії відкривали свій бізнес в Україні, розвивали свій бізнес в Україні. І навіть ті компанії, які відкрили свій бізнес за кордоном, переїжджали в Україну і працювали в Україні. Це податки, це обсяг об'єму експорту IT-послуг в цілому світі. Форум виявився корисним і для представників сільських громад, які прагнуть розвивати свої території. Крім державних програм підтримки, треба головам громад шукати співвідношення з бізнесом. Тому що, от, наприклад, швидкісний інтернет, який у нас вже 4 роки, то у нас це була домовленість з бізнесовими структурами. І копійки з держави, і з громади не було. Але були, як той казав, зелена вулиця для інвестора. Зараз, я думаю, у нас будуть питання ще й по невеличким заводикам. І я думаю, доведемо до кінця ще й одну із станцій сонячних батарей. Говорили і про перспективи зеленого курсу України. Зокрема, як мотивувати бізнес модернізовувати виробництво відповідно до
ековимог. А ще як прищепити людям екологічну культуру, сформувати екомислення у держслужбовців, політиків, підприємців. Галина Ізмайлова, Опеньюз, телеканал «Відкритий». 24 грудня у Дніпрі відкриють південну об'їзну, декларують у службі автомобільних доріг області. Траса має розвантажити місто від транзитного транспорту, який рухається трасою Н-08 – Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь. Дорогу будують державним коштом і обійшлась вона у більш як 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Деталі у нашого Олександра Тущенка. Зараз дорога пуста. На двосмугових проїздах ані машини. Лише дорожники та спецтехніка. Уже за місяць південним об'їздом проїжджатиме 20 тисяч транспорту на день, обіцяють у службі автомобільних доріг області. Він значно розвантажує місто Дніпро від вантажного транспорту, бо вже вантажний транспорт, який рухається з Запоріжжя, він вже не буде заїжджати в місто Дніпро, не буде проїжджати в місто вулицю Космічну, а буде повз міста проїжджати далі з об'їзним шляхом. Історія південного об'їзду багатостраждальна. Шлях навколо Дніпра почали зводити ще 10 років тому. Планували здати до 2014-го, потім фінансування заморозили. Роботи відновили лише у 2018-му, звели шляхопровід на Запорізькій трасі. Зараз на об'їзні залишилося встановити огородження та нанести розмітку на деяких ділянках. Це найлегше, найважче уже позаду. У нас було багато перевлаштувань газопроводів, облаштування шляхопроводів. Тобто на 7 кілометрів у нас 12 об'єктів дуже складних, які ми будували окремими ділянками. Південний об'їзд – не єдиний пріоритетний об'єкт будівництва в області цьогоріч. Траса Н-23 на ділянці Кривий Ріг – Запоріжжя теж ремонтується по території області. Тобто всі найголовніші дороги, траса Н-31 в наступному році, траса Київ-Дніпро, плануємо десь вересень-жовтень, повне відкриття, вся дорога буде ідеальна по всьому маршруту. Цьогоріч в області відновили 400 кілометрів доріг. Тепер нагальне питання – як їх зберегти? Обрали систему Way in Motion. У дорожнє покриття встановлюють датчики, які передають інформацію на спеціальний пункт Укртрансбезпеки. Якщо трасою проїжджає автівка понад 40 тонн, порушнику слід чекати на штраф. Зараз така система лише одна на Криворізькій трасі. Згодом з'являться ще 9 на дорогах області. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Прання, приготування їжі та купівлю у технічній воді. І та в дефіциті. Привозять двічі на тиждень машинами. Мешканці нижньої частини Таремського живуть без водопроводу майже все життя. Цього літа нарешті почали прокладати водовід. Що вже зробили та про очікування мешканців – далі в сюжеті. У нас була вода з Дніпра, у нас була водокачка і подавали дніпрову воду для полива. У нас оце все кругом дачі були, ми були з водою. А зараз ж усе поламали, водокачки ніякої нема, воду вони не подають, а в нас вода з колодця. Пані Людмила за десятки років вже зневірилася, що колись в її оселі може з'явитися питна вода. Жінка бідкається, у всіх навколо вода є, і тільки мешканці нижньої частини Таремського живуть ізольовано від водоводу. Зараз роблять питьову воду, тягнуть, у людей вже немає тепер, поняли? Тепер роблять питьову. Від на Сухачовці на горі давним-давно вода є, а до нас вона не доходила. Оксані пощастило більше. В її дворі є колодязь. Все життя таскала відра, гріла каструлі на плиті, щоб бодай просто помитися. Водовід жінка бачила хіба що у мріях. У нас централізованого водопостачання не було з рождення. От були використана колодязна вода, яка дуже жорстка. Мы не могли ни постирать, ни купать детей. На протяжении последних десятилетий водоснабжение Таремского, Диевки и Сухачевки являлось достаточно острым и проблематичным моментом. По состоянию на сегодняшний день более 6 тысяч домовладений не имеют подачи централизованного водоснабжения. Роботи у нижній частині Таремського розпочали у червні 2021-го. За півроку встигли прокласти 16 кілометрів труб, вирили сотню колодязів та оновили 19 кілометрів доріг. Ми зараз знаходимося ось тут. Тобто, ось це повністю, весь магістральний водопровод вже виконано. Остались мілкі плеті, які там сотої труби, тут залишилися немножко, тут, тобто, залишилися мелочі вже, які там. І благоустройство, тобто, тепер все це діло потрібно буде. Зарити траншеї і вложити асфальтобетонне покриття.
В настоящее время работы в основном закончены на 92-96%, в зависимости от вида работ. И до конца месяца мы планируем выйти из земляных работ, укладки труб, и благоустройство займет у нас еще декабрь месяц. До конца года мы полностью сдадим объект. Аби в забутій Богом нижній частині Таромського нарешті з'явилась вода, з міського бюджету виділили 112 мільйонів гривень. Потім мережу передадуть на баланс Дніпроводоканалу. Щоб отримати доступ до водоводу, мешканці мають самостійно заключити договір з комунальним підприємством та отримати індивідуальні точки підключення. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал відкритий. Пік хвилі коронавірусу пройшли. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, ситуація з захворюваністю в країні покращується. ОМОЗ кажуть, спостерігають одночасно кілька позитивних показників, які свідчать про це. Зокрема, два тижні поспіль зменшується кількість захворілих та госпіталізацій, а тих, хто одужав, більше, ніж нових інфікованих. Це вже позитивні тенденції. Водночас, аналізуючи ситуацію в Європі і спостерігаючи там за різким зростанням нових випадків зараження, не виключаємо потенційно можливий повторний спалах інфекцій, зазначив очільник МОЗ. Плюс 20 050. Стільки нових коронавірусних хворих виявили за попередню добу в Україні. Ушпиталили понад 3600 пацієнтів. Померло від ускладнень 725 українців. Водночас подолали недугу більш як 22 тисячі людей. В антилідерах за темпами поширення корони – Київ, Запорізька, Донецька, Полтавська області. Найбільше випадків хвороби за останню добу підтвердили на Дніпропетровщині – 1943. Хвороба забрала життя 98 людей. Це добовий максимум серед інших областей України. У регіоні залишається високим і відсоток важких пацієнтів у госпітальних базах. І, на жаль, чим складніше протікала хвороба, тим більше буде ускладнень після подолання ковід, наголошують медики. Коронавірус залишає свій відбиток на кожному органі, порушуючи якість життя людини. Для видужання дуже важливо займатися фізичною активністю. Починати треба із піших прогулянок, поступово додавати нескладну гімнастику, інтенсивні аеробні навантаження. Можна їздити на велосипеді, якщо ви вже почуваєте, що одужали, займатися плаванням. У Дніпрі запрацював регіональний кол-центр з питань другого щеплення від COVID-19. Він відкрився при Дніпро-ОДА. Там консультуватимуть мешканців області щодо вакцинації другою дозою вакцини від коронавірусу, а за необхідності записуватимуть на процедуру. Відкриття кол-центру на часі, бо на сьогодні повторну вакцинацію пропустили понад 50 тисяч мешканців регіону. Телефонувати можна щоденно з 9 до 17, номер 0800 500 470. Такі центри також діятимуть у Кривому Розі, Кам'янському, Павлограді. Прірва чи просто пауза? В українських школах і досі не говорять про це. Сьогодні сексуальна освіта в державі перебуває в зародковому стані, а важливі статеві питання ледь-ледь підіймаються на уроках біології та основ здоров'я. Секс-освіта по-українськи. Яка вона та чи потрібна взагалі? Відповіді шукали наші журналісти. Я не знала нічого. Тобто, все, що я знала там від подружок. Ну і, опять же, це була іскажена інформація. Історію зі свого юнацтва ділася дніпрянка Мілена. У її шкільні роки про дорослі питання не те, що говорити, але й думати було ніяково. Тож після уроків дівчатка та хлопчики розбиралися у них самостійно, обмінюючись досвідом, чутками та здогадками. Зараз Мілена вже сама двічі мама і дуже хоче, щоб ситуація з дитинства не повторилася з її дітьми. Я точно знаю, что многие родители не придают этому значения, либо просто, ну, как бы не знают, как об этом поговорить со своими детьми. Это 100% я знаю по себе, и сейчас мне очень хочется, чтобы мои дети были осведомлены вот от и до. Того ж самого прагне переважна більшість українських батьків. Однак, аби не розбиратися в цьому самотужки, ладні скинути вирішення на вчителів. Та на сьогодні сексуальна освіта в Україні перебуває в зародковому стані. Школи поки що не мають єдиного предмета зі статевого виховання. Елементи загальної сексуальної освіти розділені між кількома дисциплінами. Та й вони не подають тему повноцінно. Однак у школах наголошують, сексуальній освіті бути тільки, но не дійде конкретний запит від батьків.
Потребу від батьків ми ніколи не чули. Якщо особливо випускники, то в них як голова забита більше підготовкою до зовнішнього незалежного оцінювання, ніяк не сексуальним вихованням. Тому, якщо якби буде потреба, то ми готові це робити. І як, так, як у нас зараз, згідно з чинним законодавством, ми автономні в цих питаннях. Таке уявити в нашій школі якось ще складнувато, тому, бо яка буде реакція на це і батьків, і суспільства. Тому тут велику роль відіграє саме готовність родини, батьків і так далі. Тим часом у світі сексуальна освіта давно посідає першорядне місце у шкільній системі. Зокрема, у Швеції статеве виховання – обов'язковий предмет з 1956 року, вивчення якого починається у 7-10 років і триває до закінчення школи. А у Нідерландах держава запровадила повну статеву освіту, яка починається з 4-річного віку. Звичайно, маленьким дітям не розповідають про секс. Однак змалечку їм відкрито говорять про стосунки і пояснюють, що таке кохання. У Великобританії запровадження сексуальної освіти в школах дозволило на 80% знизити рівень підліткової вагітності. Сексологи ж запевняють, перш ніж запровадити статеву освіту у школах, треба розпочати говорити про це вдома. Об этом никто не говорит, и это как будто бы обходится стороной. То есть мы говорим руки, ноги, нос, глаза, но мы не называем половые органы своим детям, не проговаривая их нормальным языком, да? И дети считают, что это что-то плохое и постыдное. И я не забываю еще о том, что у нас процветает сексуальное насилие над детьми. И дети, которые образованы в сексе, которые знают, как называются половые органы, в семье у которых легко об этом говорят, они придут и скажут об этом родителям. Відколи діти починають усвідомлювати свою приналежність до певної статі, з ними варто розмовляти про секс, додають фахівці. Всупереч усталеним стереотипам, що рання зацікавленість забороненими темами призведе до розпути, світові дослідження засвідчують протилежне. Сексуальна освіта не пришвидшує початок сексуального життя, а навпаки, відтерміновує його, а також сприяє використанню контрацепції і запобіганню небажаної поведінки. Дар'я Пшениша, Романа Вашинов, Володимир Туркулець, Open News. Телеканал відкритий. На дистанційному навчанні залишаться лише дві. З понеділка, 22 листопада, за парти повернуться всі учні, тобто перші 11 класи, 152 шкіл Дніпра. Про це повідомили у міській раді. Нагадаємо, цього тижня Міносвіти закликало повернути дітей за парти і відновити офлайн-навчання. Відповідний лист відомство надіслало керівникам місцевих освітніх департаментів. Про це повідомила прес-служба МОН. Це запропонували зробити в тих закладах, працівники яких отримали повний курс вакцинації. За даними МОЗ, таких зараз понад 82%. Лідери серед вакцинованих освітян – Харківська, Черкаська, Донецька та Дніпропетровська області. Доставка майбутнього вже за 2 роки. У Дніпрі неподалік від аеропорту зведуть новий сортувальний комплекс «Укрпошти». Усі посилки прийматимуть та оброблятимуть роботи. Дніпровський центр стане осередком сортування поштових відправлень для Центральної України. Після відкриття сортувального комплексу у 2023-му обсяг оброблених посилок щогодину збільшиться в десятки разів, зазначають автори проєкту. Завдяки цілодобовій роботі зменшиться і час на доставку. Якщо зараз на добу «Укрпошта» сортує 170 тисяч посилок, то до 2028 року планують збільшити обсяг у 15 разів – до 2,5 мільйонів. Дніпровський комплекс – це частина великого проєкту нової логістичної мережі «Укрпошти». Всього в Україні зведуть 7 таких хабів. 2 у столиці, по одному у Львові, Одесі, Харкові та Хмельницькому. Ініціатива реалізується за співфінансування Європейського банку реконструкції та розвитку. Інвестиції – майже 100 мільйонів євро. Це то, як він буде виглядати. Це реальні картинки на місці поточного заводу. Сортування посилок – 15 тисяч одиниць на годину, дрібних посилок – 18 тисяч взагалі. Тобто ми зможемо до 35 тисяч посилок обробляти на годину. І сортувальна машина для поштових листів – 15 тисяч листів на годину. Ви бачите, що ці цифри – це в десятки разів більше, ніж зараз. Головне, що це буде значно краща якість, бо роботи рідко помиляються. Нам дуже важливо, щоб наше державне підприємство було теж сучасне, теж оновлювалось. Для нас важливо, що Дніпропетровський регіон, так само, який знаходиться в серці України, який ми розвиваємо з точки зору нашого сполучення з іншими регіонами, так само був представлений на рівні.
21 листопада в Україні День гідності і свободи. 8 років тому у Києві та регіонах почалися мирні протести. Їх спричинила відмова тодішнього президента Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Це мало статися на саміті Східного партнерства у Вільнюсі, але влада сказала ні і силою розігнала мітингувальників, серед яких були і студенти. У результаті акція незгоди переросла в Майдан, а 3 місяці потому у центрі Києва розстріляли Небесну Сотню, після чого Янукович та його оточення втекли з країни. До Революції Гідності від самого її початку долучилися й тодішній Дніпропетровськ. Своїми спогадами про ті події у прес-центрі відкритого поділилися учасники місцевого Євромайдану. Я якраз йшла на Майдан, так, і коли Беркут просто нещадно розганяв людей, били, і такі моторошні відчуття, коли ти йдеш по рідному місту, нічого поганого при цьому не робиш, а тебе просто беруть і не те, що принижують, да, там, тебе просто знищують. Кожний собі продемонстрував, якщо потрібно. Візьмемось і з кожної хвіртки, і з кожного балкона будемо відстрілюватись, але не поступимось. Ну така українська, да, душа. Це була остання інформація на цю годину. Боляче згадувати ті події, нам і досі болить. Але водночас такі революції роблять нас сильнішими, вчать відстоювати свою країну та її майбутнє навіть попри страх. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим, миру вам, свободи та віри в краще.